Це група людей, які на горизонтальному рівні об'єдналися, мають ліві анархічні погляди і займаються політичною освітою як для себе, тобто на базі нашого, наприклад, читацького клубу, так і працюючи з безпритульними людьми. Ми взагалі виникли з читацького клубу. Просто ми читали літературу, ну переважно, звісно, що політичну літературу. Переважно читали ще й про пригнічених, то зрозуміли, що тут саме в Одесі і, в принципі, напевно, у світі сама пригнічена така категорія – це безпритульні, а вже більш точніше, там, наприклад, безпритульні жінки або безпритульні жінки з інвалідністю, безпритульні ЛГБТ-люди. Да, дискримінації, вони мають таке нашарування і, як я вважаю, всі пересікаються та з одною. То ми почали працювати з безпритульними, вже тою сформованою групою на базі читацького клубу. Носочки? Ой, а можна такі ж, як я на вулиці живу? Да. Що, зелені? Да. Ви тут просто розмір більший. А мені треба? 41-42. Хорошо. Підходи, які ми використовуємо, то вони нічого не мають спільного з благодійністю або навіть з таким якби укорінівшим поняттям людини як соціального працівника. Саме через солідаризацію ми працюємо з цими людьми. Ну, як, в принципі, побудована взаємодія між нами в групі, так само ми використовуємо ті ж самі навички і ті самі ненасильницькі методи комунікації і вже з безпритульними, з якими ми працюємо. Каву підготуєш? Да. Ну, звісно. В кінці зими ми знайшли це місце, де збираються безпритульні. Тобто наш підхід не в тому, щоб їх збирати десь, а ми приходимо до них. Взагалі все це почалось, коли я працював соцробітником у фонді, який допомагає безпритульним. В якийсь момент це все оформилось в окрему групу, листопад минулого року, приблизно цей же час. І ми вирішили влаштувати ось такі от акції, як ми робимо зараз, аутріч, щоб запобігти, власне, тому щоб люди не замерзали і так далі. Наморожували собі кінцівки. Ідея була в тому, щоб видавати їм теплі шкарпетки, рукавички, грілки для рук, які стали дуже розповсюджені у нас через те, що ними військові користуються. Саме тут наші відносини стали міцніші, тому що немає якраз таки цього бар'єру, який створює благодійний фонд. Тобто там відношення соціального працівника до безпритульного – це відношення людини, яка приходить з одного боку допомогти, а з другого боку – повчати. І у нас такої мети немає. У нас мета – це допомогти на їх власних умовах. Тобто ми ні до чого їх не змушуємо, у нас немає молитв, нічого такого. Ну що, можна дати? Так, да, давайте. Тут дожді зараз почнуться. Ми почали це робити регулярно, кожен тиждень зустрічатися з безпритульними, да, і спілкувались. Мені здається, спілкування – це все ж таки найголовніший аспект нашої роботи. Наша задача, як я її бачу, в тому, щоб вони усвідомлювали себе як члени суспільства, як окрема соціальна група. Тому що коли до них приходить соціальний працівник, то соціальний працівник не хоче в них бачити безпритульного. Він хоче, щоб вони були не безпритульними. Вони не є якимось зайвими елементами суспільства. Наша задача, мені здається, в тому, щоб повернути людям відчуття власної гідності в тому стані, в якому вони знаходяться. Я, власне, знаю Віталіка ще 3 роки тому, коли я працював у фонді, я перший з ним зустрівся, і він був просто одним з сотень безпритульних, які до нас приходили.
з'ясували, що він вже демобілізований, і з'ясувалось ця ситуація, що, власне, він, як колишній військовий, ночує на вокзалі. Я живу на вулиці вже давно, з 2014 року. Да, Лисичанський, Бахмутий, Краматорськ. Було страшно, да, а потім вже не страшно. От недавно мене списали, я добився воєнної пенсії сам собі. А що не хотів давати, я через прокуратуру, через суд. Це дуже тяжкий процес. І то, що неізвісно, що вони виплатять за це. Він прослужив в армії рік і повернувся до такого самого життя, яке в нього і до цього було. Віталій нам сказав, що ось у нього така проблема, що він чекає висновку ВЛК, щоб отримувати пенсію і так далі, але поки він ночує на вулиці. І, да, відкрили для нього збір, щоб він оселився в хостелі на 3 тижні, поки він чекає цього висновку. Досі не вкладається в голові, тому що, да, є Віталій, а є ще декілька військових, які знову живуть на вулиці. У нас, на жаль, держава якби тримає курс на ще більшу і більшу неолібералізацію. І, на жаль, я не бачу, як ця система буде нормально працювати у воєнні і післявоєнні роки. І одна з категорій населення, які будуть максимально уражені цією політикою, це будуть якраз таки безхатні. І я вже мовчу там про ветеранів війни і про внутрішньо переселених осіб. Там про осіб, які втратили свої домівки на окупованих територіях. Це все дуже великий комплекс проблем, який тупо не можна вирішити без втручання держави і без якихось організацій чи колективів, які би просували можливості в широкому сенсі, там якісь державні інституції більш в вузькому сенсі, для того, щоб вони виконували свою роботу і поширювали цю соціальну допомогу для цих категорій населення. Це просто питання виживання. Серзе, окрім якби його першої абревіатури, що це судоремонтний завод. То це в 20-му році з просто заводу перетворилося саме на простір, де багато насправді різних людей. Це і архітектори, і художники, і скульптори, і просто як я, звичайні, небайдужі люди. Саме в цьому просторі вчилися шарити у електриці, у водопровіді, у сантехніки, там дуже багато різних речах. І саме завдяки цьому ми цей простір саме обладнали. Ми тут збудували зовсім інший погляд на зв'язки між людьми і зовсім такий альтернативний спосіб співбуття. Для мене це дійсно був спосіб сквотувати, як то кажуть, в європейському форматі. Тобто я тут офіційно знімаю 10 квадратних метрів, а займаю 300 квадратних метрів. І це зумовлено тим, що це просто територія, яка насправді нікому не потрібна, тому що немає ні у власника, ні в принципі у міста ніяких ідей, як цю площу можна використовувати. І тому якби вона використовується от нами саме так. Yeah.
Після повномасштабного вторгнення частина художників і художниць зробили таку релокацію у Львів. Але СРЗ тут, він досі є, і він існує, так само, як і Одеса існує. І навіть якісь інші люди вже типу, заїжджали сюди під час повномасштабного вторгнення. Ми вибудовуємо те ж саме, що і завжди. Живемо тут і творимо тут, типу, попри все. На базі СРЗ ми також можемо робити більше, тому що тут є, наприклад, тут та сама група «Желє», да, як вона вже доєдналася якби, до саду. І в них є вже своя типу, художня оптика, яка типу, покращила і зробила більш глибокою роботу типу, саме з безпритульними. Ми називаємо себе аутсайдер ательє «Желє». Ми з садом почали щось думати робити якраз тут. Просто у форматі, що сиділи, щось там пили каву і говорили про якісь проекти. На першочергову ми хотіли зробити, нанести на план міста садові дерева для безпритульних, щоб вони могли їсти. Але потім це був не час плодів на деревах. І якось вийшла ідея про малювання з безпритульними для валідації їх. Що вони не тільки безпритульні, але вони ще люди, творці, художники. Прямо там, от біля цього, біля фонтану, ми збираємося і приносимо каву, приносимо папір, там всі ці матеріали. Іноді на тему, іноді там просто хаотично, кого що в голові. Це збиває з пантелику їх часто. Коли їм пропонуєш помалювати, вони все такі, та ні, я ж не художник, я не вмію. А потім так. Пропонуєш їм каву, вони такі, ну давай. І внутрішнього генія випльоскують вовсю. Неформальне спілкування, ще хлопці там приходять, взагалі там Давід кожен раз там міні-стендап робить. І у цій атмосфері вони почувають себе більш-менш вільно. Це дуже приємно, коли ти виходиш на контакт з ними. Нарешті людина розкривається. Там є такі живчики. Ну, от Ангеліна дуже така охоча до спілкування, взагалі позитивна. Серьогі – це мій цей фаворит. Один з... В нього бачення взагалі дуже прикольне. Він компонує класно. Він коли малює, в його малюнках є така сміливість. Та ж дивно. Це дійсно важко працювати з маргіналізованою групою людей, такою як безпритульні. Ну, набагато важче типу, знати, що зараз я з ними, там, наприклад, поспілкувалась, та, і все одно я піду додому. Щоб я не мала на увазі, типу, коли я говорю «дом», тобто я пішла б в свою майстерню чи там, до когось в гості. Все, що ми робимо, в принципі, це можливість для них хоч на якийсь певний час типу, передихнути, щоб вони просто відчули, що їх прямо зараз ніхто не намагається присоромити. Про СРЗ. Ну, коли я сюди попав вперше, і в мене взагалі був шок, що таке існує в Одесі. Це така кишеньковий всесвіт у самому центрі міста. З цими руїнами тут були суперцікаві люди, яких я за кордонами СРЗ не бачив. Це теж така помість якоїсь стихії, природи з індустріальними розвалинами. Якось так вийшло, що це місце абсорбує в себе людей, і вони підхоплюють цю ідею з середовища. Ну, це типу, як жити на землі і використовувати, що тобі дає земля, там ягоди, якісь фрукти чи щось. Цей стіл – це теж просто частина механізму, який функціонував тут. Це просто якась така велика центрифуга. Просто взяли цю здоров'яну дерев'яху,
дуже зашліфували, і тепер вона не просто там десь гниє, а типу виконує таку важливу функцію, як збирає навкруги себе людей. І це простір, який ми використовуємо, типу, в сезон. Це дуже важливе поняття для півдня – сезон, тому що все ділиться на сезон і міжсезоння. І от в сезон у нас тут максимально комфортні умови, тому що от. Отак це виглядає. Епіцентром всього стає типу мангал, тому що їжа споконвіку типу об'єднувала людей, а особливо людей на скватах. І тут типу створювалися найдивовижніші ідеї потім. Як я зазвичай сижу? Я зазвичай стою над казаном отут і помішую. Завдяки СРЗ ми тут багато проєктів, пов'язаних з садом, утворюємо. Тобто, наприклад, саме СРЗ як платформа, як майстерня, допомагає нам збудовувати оці самі фрі-маркети, ці полички. Тому що тут є простір і є матеріал, ну тому що ми не купуємо там дошки, наприклад. Ми типу, використовуємо ті, які знаходимо тут на території. Ну, тобто буквально то, що ну, люди, в принципі, звикли називати сміттям. І перша наша поличка простояла майже рік. Друга стоїть досі, тобто це вже 2 роки. Третя ми на етапі встановлення. Є учасники СРЗ, які пішли ще там на початку добровольцями на війну. І це теж частина нашої роботи, що вже через інші якісь організації, там, наприклад, через колективи солідарності, через їх мілітарну роботу, то ми підтримуємо. Там, наприклад, анархісти, які звідси і які воює. СРЗ завжди було місцем, де жили люди, які збудовували надії на кращий світ у різних формах, у різних практиках.